Рухато, Адонай, Елоїна, Мела, Хайло, Машер, Кечону, Бенецвесіл, Легоньях, Тфілін. Вецивону, Легоньях, Тфілін. Олександру вдягають тфілін, далі чоловік читає молитву. У синагозі він ще з 12 років з нами ділиться своєю життєвою історією. Много років був в синагозі, жив все час, потім сів в тюрму, потім вийшов, наркотиками увлікався. Много мені в синагозі допомагали, я багато брав грошей. А зараз зрозумів, що Бог – тільки єдиний Бог, який допомагає. Міцва Мобіль або синагога на колесах уже другий рік їздить Україною. Проте за кордоном така практика існує ще з 70-х років минулого століття. До Дніпра доїхали уперше. Тому що є багато євреїв, які, к сожалению, поки що або живуть в маленьких містах, де є община якась, синагоги у них нету, єврейської літератури у них нету. Ми до них доходимо, доїжджаємо і приносимо максимум, що можемо до них донести за той короткий період часу, коли ми у них знаходимося. Із собою вони возять усе, що має бути у будь-якій синагозі, показують найцінніше. Це у нас свиток Тори. Це найстарший атрибут, написано там всі от закони, історія єврейського народу. Кожна настояща синагога, вона має її, це настояща Тора. Тору читають і в дорозі, щосуботи, понеділка та четверга. Щоб єврейський народ не забув Тору, щоб не пройшло 3 дні без чтення Тору. Тора читається іменно в присутності 10 мужчинами-євреями. Не в усіх містах у нас є іменно 10 мужчин, тому буває, ми не читали з цієї причини, але в основному, де було, ми читали. Далі розказують більше про тфілін. Один ручний, один головний. Получається, ручний ми надіваємо його, хто правою рукою пише, надівати його на ліву руку, напротив серця. Чому напротив серця? Поскольку в серці знаходяться наші чувства. Це показали чоловічі атрибути для жінок. Тут є набір суботніх свічок. Вони зажигаються кожну суботу, перед суботою і по праздниками, по специфічному часу, перед заходом сонця іменно. У жінки є дуже велика місія іменно привезти той світ обратно в цей світ. Тому вона іменно зажигає свічки. До Міцва Мобілю ласкаво запрошують не лише євреїв, а більше про традиції та культуру єврейського народу розказують не лише для релігійних людей. Для них тут 7 заповідей. В них входять запрети в убійстві, запрети богохульстві, запрет воровства, також обов'язаність учредити судебне, щоб був суд везде. Ілона з Нікополя, що Міцва Мобіль буде у Дніпрі, жінка не знала, тому тут випадково, проте вдома вже запланувала відвідати цю акцію. Євреї – це Божий народ. І теж християнство, і сам Ісус Христос, Спаситель, Господь наш, Він взагалі був євреєм. І вони роблять добрі поступки, вони несуть добро людям. У Дніпро приїхали на один день, далі прямують до Кам'янського та Нікополя. Експедицію ж завершать 30 серпня. Оля Василець, Дмитро Большак, новини 9 каналу.